Президент відвідав Бахмут. Володимир Зеленський побував в одній із найгарячіших точок фронту. Туди приїхав, щоб нагородити військовослужбовців, які мужньо стримують спроби російської армії відібрати місто. Захисники ж вручили президенту прапор України. Щоправда, цей подарунок не для самого Зеленського. Пане президенте, тут бійці, яких ви сьогодні нагородили, написали нашим побратимам з Америки всі самі прекрасні слова. Просимо вас передати, тому живемося. Президент прапор пообіцяв передати. Свій відчайдушний візит на передову Володимир Зеленський пояснив просто. Вони захищають наше життя, значить, віддають своє. Ми хоча б іноді повинні ризикувати своє, щоб підтримувати наших хлопців. Здається, що це чесно.